тариф на життя. 2400 пенсии. Мне 70 лет, я до сих пор работаю на рынке. 1700 у меня коммуналка. Як зростуть цифри у платіжках? Скільки будемо віддавати за тепло, гарячу воду та світло? Вся квартира цвітет, вся чорна. З люстри, з потолка теж текла вода. Чому нам доводиться платити за холодні батареї та діряві труби? Як зменшити ціни у платіжках? І чи справді всіх нас чекає комунальний апокаліпсис? Вечір, як завжди, о цій порі в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». Протягом наступних двох ефірних годин Юрій Бібік, Чарівна, Катерина Лисенко, ми починаємо. Сьогодні ми говоримо про захмарні ціни на комуналку. Чому тарифи постійно ростуть? Що робити, якщо дім буквально розвалюється на очах, а за послугу доводиться платити як за елітні апартаменти? І головне, чи переживуть люди чергове обіцяне здорожчання? Як людям перемогти у цій війні? У війні за справедливі тарифи. Тема сьогоднішньої нашої програми – битва за комуналку. За що ми платимо? Починаємо. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Юрій Камельчук, народний депутат «Слуга народу». Вітаю вас. Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина». Вітаю, добре. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Добре. Та Микола Скорик, народний депутат «Опозиційна платформа «За життя». Дякую, що прийшли. А також Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. Вітання. Андрій Нікончук, експерт з питань ЖКГ. Добрий вечір. Ну і безумовно, Інна Совсун долучиться за кілька хвилин до нашої розмови. Тут безпосередньо вже вона буде присутня в студії. І представимо наших гостей, друзі, які знаходяться по ту сторону екрану, на жаль, не в цій студії, вони фізично не можуть бути присутніми в зв'язку з епідемією. Добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні тема така, що ми розуміємо, вона хвилює всіх безпосередньо і вас також. Тому як тільки з'являться будь-які запитання, будь ласка, адресуйте їх учасникам нашого ефіру, і вони вам будуть на них відповідати. Так, це зафіксували. Тепер давайте звернемо увагу, будь ласка, на наші картини, шановні учасники ефіру. Це молоді митці, художники українські. Ми кожного ефіру це робимо, ми звертаємо увагу, по-перше, на їхній талант, а по-друге, на те, що вони нам надають. Ось такі роботи через призму, зокрема, своєї майстерності в контексті проблематики, яку ми сьогодні будемо обговорювати. Сьогодні нам дійсно є що обговорити. Так, говоримо ми передусім про економічний прогноз, який оприлюднив Міністерство економіки 3 дні тому. Це, по суті, наша перспектива на найближчі 3 роки. І ось там ключове, напевно, що заділо кожного, це абсолютно подорожчання комунальних тарифів за прогнозом Міністерства економіки. У нас цього року тарифи зростуть на 1/3. Це стосується і електрики, і води, і водовідведення, і палива. Тобто платити доведеться на 1/3 більше. Давайте тепер в режимі бліц, будь ласка, дамо відповідь на запитання. А де, власне, ось ця межа зростання тарифів? В режимі бліц. Пане Валентине, з вас почнемо. Поки не буде сопротивлення зі сторони общества, приділення, то це нам показали останні 7 років. Тобто кратний рост тарифів, ну, такого не було ні в одній країні світу. Ну, правда, навіть з всією шоковою терапією, яка відбувалася в Польщі, наприклад, в початку 90-х, 10-кратного росту тарифів не було нігде. Ми отримали 10-кратний рост цін на газ, ми отримали 4,5 рази рост цін на електроенергію за 7 років, я зараз беру. І далі нам продовжують розказувати по поводу того, що у нас і далі буде держати. Тепло в 6,5 раз подорожало, але при цьому, як би, соотнося з ростом доходів, к сожалению, доходи сильно не доганяють, як би, ціни і тариф. Дякуємо, пане Скорик. З точки зору економіки, я вважаю, що межа давно позаду, і про це говорять величезні борги, більше 80 мільярдів гривень за комунальні платежі. Тому все, що відбувається зараз, це питання політики, політики взаємовідносин з Міжнародним валютним фондом, з іншими нашими кредиторами. Це не економіка, скажімо, ніякого відношення до економіки вже давно немає. Дякуємо. Пане Пензен. Ну, дивіться, в дійсності, на жаль, ринку немає ні там, де газ, ні там, де електрична енергія. Тому все, що ми зараз бачимо, воно до нормального ринкового ціноутворення не має нічого спільного. Угу. І я абсолютно згідний з моїм колегою, який сказав, що коли паралельно із зростанням тарифів практично не міняється
доходи населення, це однозначно веде до різкого зростання заборгованості населення за житлово-комунальні послуги, і це буде зростати і далі. Тобто доти, доки не буде чіткої позиції і держави, і суспільства з приводу цього так званого ринкового ціноутворення, ми з вами однозначно не зможемо владнати ту ситуацію. Дякую. Пане Юрію. Я погоджуюся з моїм колегою, що межу ми пройшли, тому що справді борги накопичуються і дуже давно. І ця, я назву так, бомба сповільненої дії закладена була теж дуже давно, в тому числі не зовсім коректними законами про ринок газу і тими взятими зобов'язаннями, які Україна взяла на себе, я нагадаю, ще набагато раніше, і ми просто продовжуємо пожинати ті плоди. Вихід один – модернізувати, але поки що невідомо за які гроші, все житлово-комунальне господарство, намагатися економити, так, і підіймати зарплати. А я думаю, що це буде можливо за кількох варіантів реальністю може бути. Якщо ми будемо мати більше торгівлі з зовнішнім світом, в тому числі з Європою, тобто будемо переглядати умови, які вписані в угоді про асоціацію, і квоти України, скільки якої продукції будемо продавати. Після цього паралельно люди, і я думаю, що держава теж має на це зробити акцент, мають вимагати від роботодавців більшої зарплати, закінчую, так? І тільки тоді оце ми побачимо відставання або закривання, можливо, боргів, якщо паралельно ці процеси співпадуть. Спасибі. Так, ми про все будемо детально так, що говорити протягом програми. Пане Андрію, пане Олексію, тарифи в нашій країні вже давно превратились в государство, стабілізуючий і государствообразуючий фактор. Когда у нас некоторые газовые монополисты утверждают о том, что они самые большие плательщики налогов, при этом забывают упомянуть о том, что вся эта нагрузка ложится на плечи бытового потребителя, то ничего другого ожидать, кроме как повышения тарифа в ближайшее время, нам не стоит, поверьте мне. Дякуємо. Олексій. Ще півроку назад так звані реформатори, як попередні, так і нинішні, вони один, ну, естафетну паличку перейняли, вони намагалися переконати, наприклад, суспільство, що реформа і створення ринку газу – це найкраща в світі взагалі реформа і в Україні. Але в січні відбулася інша подія, коли так званий ринок газу запрацював на ціну 10, 11, 12 гривень за куб, і люди почали перекривати вулиці, то виявилося, що ринку у нас немає, і виявляється, що можна з кабінету президента, вибачте, ну, якщо відверто казати, скомандувати. Ціна ринкова буде 6,99, розумієте? Тому цей клубок проблем накопичився багато років. На жаль, за останні 5-7 років держава під гаслами вульгарної лібералізації втратила повністю свій контроль. Прогнози Мінекономіки не мають ніякого значення, ми сьогодні це доведемо. Але дійсно межа буде наступати тоді, коли люди або будуть накопичувати борги, або будуть виходити на вулиці, або йти і друге. Стартові позиції з'ясовані. А чи дійсно слід вірити прогнозу Міністерства економіки? Чого нам чекати? Я зараз пропоную спитати голову Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Андрій Герус, він на зв'язку. Так, на зв'язку бачимо вас. Добрий вечір, я вітаю вас. Ну, ви ж, напевно, бачили ці цифри. Чи дійсно нам варто очікувати, що утримання будинків подорожчає на 10%, холодна вода на 20%, що буде здорожчання газу і буде здорожчання всіх параметрів і в цілому наша платіжка зросте на третину. І якщо так, якщо дійсно цей прогноз відповідає реальності, то коли нам вже чекати нових цифр? Добрий вечір. Спасибі за запитання. Я, чесно кажучи, до прогнозу Міністерства економіки відношусь так трошки по-філософськи, тому що вони кожного року роблять подібні прогнози, і дуже рідко коли такі прогнози виправдовуються. Я, наприклад, не бачу підстав, щоб там електроенергія зросла на 32%. Звідки це взято і чому саме на 32%, я, чесно кажучи, не розумію. Тому тут, мабуть, треба в них запитати, як цей прогноз вони робили. Але я не бачу підстав говорити, що все буде саме так, як сказано в цьому прогнозі. Просто тут цікаво, насправді, як це все співставляється, вибачте, коли в цьому році там на понад 30%, а в наступному і за роком перед наступним там йде фактично по 5-6%. Ну, вас не дивує логіка цього прогнозу?
Дивіться, тут краще питання задати, і це було коректно, задати питання авторам цього прогнозу. Тому що я ще раз кажу, я до нього відношусь, скажімо так, по-філософськи. Є така думка, хтось так думає, наприклад, Міністерство економіки, в них є функція прогнозування, вони постійно цим займаються. Але навіть не вони відповідають за тарифи, не вони відповідають за тарифоутворення, тому їхні прогнози досить часто не впадають. Я думаю, що за все буде в реальності не буде такого зростання тарифів, як це спрогнозувало Міністерство економіки. Яка буде, якщо в реальності цього не буде? Ну, за вашими прогнозами, за вашими розрахунками, тими даними, які мають ваш комітет? Дивіться, якщо ми говоримо про ринок газу, то я думаю, що ніякого не буде. Тому що ми час від часу від політиків чуємо, що ціна на місяць липень знову зросла на 10%, а на місяць червень ще на скільки відсотків. Але в нас практично 100% населення сьогодні працює і живе за річним контрактом на газ. Там ціна зафіксована на рік, відповідно ніякого зростання більше не прогнозується. Прогнозується одна відома стабільна ціна до травня 2022 року. Вибачте, але тоді давайте одразу поточнимо, тому що сьогодні якраз з'явилася інформація про те, що НАК нібито може змінити ціну на газ, підвищити її в рамках цього річного пакету. Про це багато телеграм-каналів написали, і деякі засоби масової інформації припостили, власне, цю новину. Це відповідає дійсності чи ні? На сьогоднішній день постачальники газу, які працюють з кінцевими споживачами, запропонували кінцевим споживачам, домогосподарствам річні контракти. В цих річних контрактах є зафіксована ціна. Відповідно, я не бачу підстав, щоб оці річні контракти, які вже зафіксовані, щоб вони раптом змінювалися по дорозі. Окрім річних контрактів, існують ще місячні контракти. Але місячні контракти, вони формально є, і в них там ціна кожен місяць коливається, але практично 0% домогосподарств живе по місячних контрактах, а практично 100% домогосподарств живе по річному контракту. Тому ця ціна, яка зафіксована, вона зафіксована до травня 2022 року. Пане Андрію, чи є у вас розуміння, як будуть працювати теплокомуненерго з початком опалювального сезону, тому що ПСО скасували, і тепер теплокомуненерго мають сплатити ті борги, які вони накопичили, загалом у нас 55 мільярдів по країні, мають наперед зробити проплату для того, щоб Нафтогаз їм продав газ на опалювальний сезон. Вже зараз ТЕЦ кажуть, що ну, це неможливо. Чи не буде у нас зірваний опалювальний сезон? Чи думаєте ви про нього зараз? Звичайно, що думаємо. Всім треба думати про опалювальний сезон вже влітку. Значить, перша частина вашого питання стосувалася боргів. Дійсно, є проблема з боргами, і вони виникали з різних, в тому числі, з об'єктивних причин, які не залежать від підприємств теплокомуненерго, або навіть не залежать від тих, хто встановлював тариф, тому що існувала там певна законодавча колізія і виникала так звана різниця в тарифах. Для цього ми вже в першому читанні проголосували законопроект 3508-д, який врегульовує це питання боргів. І теплокомуненерго, звичайно, вони не зможуть заплатити таку суму боргів, а там ще є штрафи і пені. І цим законопроектом ми врегульовуємо це питання боргів, і їм не потрібно буде платити такі величезні суми. Штрафи і пені також. Тому питання боргів, воно врегульовується законодавчо. Шляхом закону ми зараз опрацьовуємо правки другого читання, і в липні ми плануємо прийняти законопроект 3508-д в другому читанні і вирішити цю проблему. Що стосується цін на газ і тарифів на тепло. Теплокомуненерго також отримали можливість працювати по річному контракту з НАК «Нафтогазом», де ціна суттєво нижче від ринкової ціни. Відповідно, я рекомендую всім теплокомуненерго, це реально вигідно, підписатися на річний контракт. І тоді, а яка там ціна, там, скажіть, ринкова ціна, яка ринкова ціна для теплокомуненерго? Яка ринкова ціна? Ринкова ціна на сьогодні понад 12,5 тисяч гривень, а для теплокомуненерго річна ціна пропонується десь в районі 7,5 тисяч гривень. Тобто вона набагато нижче від ринкової, і це дозволить всім жити і працювати, і спокійно пройти цю зиму. В комплексі цих два важливих кроки, які я сказав, перше – врегулювання боргів, а друге – річний контракт на газ від НАК «Нафтогазу», він дозволяє нам і вирішити багато проблем, і спокійно пройти цю зиму. Пане Олексій Кучеренко має питання до вас, я так розумію. Чи ви згодні взагалі з тим, що дякую, каже пане Андрій? Дивіться, ви в ході питання зрозумієте, чи згоден я, чи ні. Перше. Пане голове комітету, я наполегливо раджу і вам особисто, і
цьому нашому комітетові негайно провести засідання і розібратися в зловживанні НАК «Нафтогазом» до відношення до теплокомуненерго не тільки ціною, я трошки поправлю, дійсно 7,4, це річний контракт, але і умовами договору, яким передбачається фінансові гарантії, а вони коштують дуже великих грошей, вони їх не здатні дати, 50% передоплата, 50% оплата в цьому ж місяці. Це перше. Там це окрема розмова, не про ціну. А тепер друге. Я вам на останньому засіданні комітету задав просте питання, і одразу хочу сказати, я записав вашу відповідь письмово і на відео. Я задав просте питання. Пане голово, НАК «Нафтогаз» виставляє теплокомуненерго нову ціну – 7,4. Вона більше, ніж у них закладена в тарифі була за останні два роки. Чи призведе це до підвищення тарифу на тепло і на гарячу воду для населення чи ні? Ви мені сказали, і всьому комітету, і всій Україні, ні, не призведе. Чи продовжуєте ви стояти на цій хибній думці? Чи ви все ж таки розумієте, що підвищення тарифів на тепло неминуче і вже почалося по всій Україні? Дякую. Можу відповідати, так? Так, будь ласка. Спасибі за запитання. І хочу подякувати Олексію Юрійовичу за дуже конструктивну роботу, тому що і Олексій Юрійович, і «Батьківщина» голосували і за нового міністра енергетики, і за законопроект 3508-д, який я сьогодні згадував. Тобто вони хоча б трошки критикують, але не бояться брати на себе відповідальність і голосувати за всі кадрові рішення в енергетиці, і взагалі за законопроекти в енергетиці. І це добре, бо ми маємо брати спільну відповідальність за вирішення проблем в українській енергетиці. Що стосується тарифів на тепло. Є декілька, які на це впливають. З них теплокомуненерго була закладена різна ціна на газ. В деяких теплокомуненерго ціна на газ була закладена біля 7,4 гривні, відповідно, там ніякого підвищення не буде. В тих компаніях, де ціна на газ була закладена нижче, там може бути якесь підвищення. Але тут треба дивитися вже в більшості органи місцевого самоврядування встановлюють ті тарифи. І треба дивитися, які тарифи закладалися раніше, яка ціна газу раніше закладалася. Відповідно, від цього буде видно, що буде далі з цими тарифами. Ну, органи місцевого самоврядування тут мають додаткові повноваження. Відповідно, вони приймають рішення. Деякі органи місцевого самоврядування допомагають з місцевих бюджетів. І тоді це зменшує навантаження, тарифне навантаження на кінцевих споживачів. Тому по Україні є дуже багато різних теплокомуненерго, і в них, по них ситуація може бути різна. Можуть бути такі, де органи місцевого самоврядування приймуть рішення підвищити тарифи, а будуть і такі, де підвищення не відбудеться. Так, дякуємо дуже. Подякуємо пану Андрію Герусу. Андрій Герус був разом з нами, народний депутат України і голова профільного комітету. Спасибі дуже. Давайте тепер спробуємо розібратися простою, доступною, приземленою, вибачте, будь ласка, на слові, мовою для людей, які зараз нас дивляться. Що означає цей прогноз? У нас будуть підвищені тарифи чи не будуть? Що буде відбуватися далі? Пане Валентин Землянський, розкажіть нам, будь ласка. Смотря о каких тарифах и ценах мы сейчас говорим. Если мы говорим о газе, то то, о чем говорит господин Герус относительно там, годового контракта, который заключен да, и предложен потребителям, возможно, он будет действовать дальше. Почему говорю «возможно»? Потому что звучат уже тревожные звоночки. Например, госпожа Зеркаль, советник министра энергетики, говорит о том, что вот если там возникнут вопросы с транзитом, и вы же видите, что творится на европейских рынках, ну то есть если «Нафтогаз» не пересмотрит, вот все время звучит «если», не пересмотрит те условия контрактов, которые он заключил с трейдерами и потребителями, ну тогда, возможно, у нас останется 8 гривен, но нам это уже подают как счастье. Мол, радуйтесь, видите, как здорово, потому что, по большому счету, но это правда, потому могло что... Могло быть и 13. Не, Европа поднялась, ну вот «Нафтогаз» уже дал июльскую цену, в июне он дал 11,94, а сейчас 13 уже с копейками. Это наибольшая цена, так, за последние годы в Европе но, цена газа. Смотрите, летом никогда, ну последние 5 лет точно на европейских биржах не было таких цен, когда под 400 долларов в шкале. 360 там, да, приблизительно? 375 даже вот было, как бы. Но мы говорим сейчас о другом. Мы говорим о том, что у нас постоянная привязка к европейским биржам как раз и ведет вот к разговору о том, что рыночная цена – это цена по рынку Европы.
Я очень часто слышу уже от представителей, так сказать, новой власти о том, что но у нас же рынок. То есть начинается вся вот эта либеральная идеология, носителями которой был Яценюк, Коболев, Витренко. Опять рассказывают, как богатые заплатят за бедных, и все идет по кругу. Ну, то есть проблема в том, что не поменялся принцип ценообразования. Это если мы говорим о газе. Если мы говорим об электроэнергии, ну, сегодня мы увидели, вот мы с Олегом у вас были недавно, да, как бы, и речь шла о возможном ПСО, он оказался прав, они просто взяли и пролонгировали спецобязательства. Ну, то есть, вроде, на месяц, до первого, но неминуемо. Ну, я сегодня написал, что электрического котика потянули за хвост, ну, еще на месяц, но легче от этого никому не станет. Ну, мы же говорим в целом о тарифах, да, ну, то есть, это ударит хорошо, это ударит не 1 июля, а 1 августа, но все равно ударит. До речі, якщо про електроенергію, бо станом сьогодні ми готувалися до програми, ми прогнозували, так, наскільки вона може зрости надвічі, чи наскільки, чи на третину відсотків, скасував уряд, верніше продовжив ПСО, поки що. А чому це відтермінування? Воно ж не перший місяць відбувається, і ну, якого удару нам готує влада? Ну, тут, мабуть, і політичні якісь фактори, бо чомусь прямо... Земля. 1 июля земля. А, ну так, да, я погоджуюсь. Да. Земля піде, земля, буде безумовна реакція опозиції, а тут ще дати ціну на електроенергію, і там буде реакція. Відтермінували на 1 серпня. Модель приблизно мені зрозуміла, до це речі. Це яка? Ну, я, наскільки розумію, вони зроблять 4 категорії споживачів. До 100 кВт-годин, 100 кВт-годин 300, 300 500 і вище 500. До 100 кВт-годин вони трошки піднизять, думаю, чисто ну, номінально, 5-10 копійок, не більше. Там. Скоріше всього буде 99. Що-що? Скоріше всього буде 99 копійок. Ну, це різко, не думаю. Ну, подивимося. Тобто, поверну, ну, може психологічно да, до гривні повернутися. Але, вибачте, влуплять по решті категорії. Перша категорія – це 40% приблизно населення. Їй понизять. Але вас заставлять одне – влізь в 100 кВт-годин в місяць. Просто економ. Вимкни все завгодно. Так. Сиді це в темряві, сиди так, но 100 кВт-годин. Тільки ти перебільшив 100 кВт-годин, в тебе згорає це все. І пішла нова ціна, вища, яка може бути і 2,5, і 3,5 гривні за кВт-годин. Зрозуміло. Пане Камельчук, скажіть, будь ласка, що, ну, по-перше, чи можливо вам відомо, які там 4 сценарії зараз там розробили НКРЕКП, те, про що сказав пан Олексій Кучеренко, тому що ми не знаємо, наскільки там тих, хто там споживає 100, до 100 кВт-годин, потім 200, 300 і так далі. Можливо, вам щось про це відомо, і, зрештою, ну, якою буде там ця кінцева ціна, коли вона буде і якою? Насправді, ці 4 сценарії зараз нічим не підтверджені, тому що немає опублікованих ні попередніх, ні кінцевих рішень НКРЕКП. Наскільки я знаю, Міністерство енергетики зверталось неодноразово, починаючи, якщо не помиляюсь, ще з травня, а може і ще раніше, до НКРЕКП, щоб вони прийняли відповідні рішення, щоб балансувати і що робити я з тим ПСО. Це Кабмін приймає рішення, ну, будь так. Ласка, запишіть. Кабмін, ні НКРЕКП. Ні, я зараз Кабмін. Говорю про конкретні рішення, які мала саме НКРЕКП приймати. Кабмін приймає рішення про ціні по ПСО. Я не про ціну говорю, а про ті рішення, які допоможуть збалансувати. І після того, так, звичайно, визначається Кабміном. Це зрозуміло, так? Цих рішень немає. Вони очікують. Ну, чесно кажучи, мені не подобається ця ситуація, коли все суспільство в напруженні від одного органу не розуміє, що буде насправді. Ну, тому відтермінування є на місяць. На тижні міністр енергетики у Верховній Раді казав, що буде до кінця червня, до 1 липня розроблений сценарій. Сьогодні не розробили цей сценарій. Він розроблений, але не прийнятий. Наша незалежна комісія дуже незалежна, знаєте, якось так виглядає. Чомусь рішення приймає незалежно від того, коли їх треба приймати ще, крім того, варто сказати. Тобто до кінця року ціна зросте на електроенергію? Дивіться, ні, не факт, абсолютно. Я думаю, що ми отримуємо рано чи пізно необхідні рішення і буде прийняті рішення відповідні Кабміном. Підстав, знову ж таки, для підняття ціни, моя особиста позиція, з 19-го року не змінилась. Підстав підняти ціну є дуже багато. Чи правильно? Ні, неправильно. Чи треба, щоб енергетика нормально працювала? На жаль, треба. І це стосується не тільки зеленої енергетики, за яку ми переплачуємо багато, що закладено було колись шалені тарифи, слава Богу, вони зараз менші. І це не в образу і не каміння в сторону інвесторів, що вони не можуть виконати свої зобов'язання. Це в образу від людей, тому що ми мусимо платити, стимулюючи щось, що поки що не складає там великого ефекту. Давай, це якщо такими простими давайте, словами. Пане Юрію, і тепер про ціну скільки? Я завершу. Да, про це ми поговоримо, але після реклами маємо вже йти. Юрію, ви продовжите, ми з вас почнемо. Далі реклама залишається.
друзі, всім ще раз добрий вечір. Це ток-шоу «Мир чи війна». Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Дякуємо, що ви з нами. Це правильний вибір. Сьогодні дуже серйозна тема. Говоримо про комуналку, говоримо про тарифи. Битва за комуналку, за що ми платимо? Така тема. У нас сьогодні пан Юрій Камельчук мав слово до реклами. Пане Юрію, от давайте завершимо вже, зокрема, те, що стосується там електроенергії, тому що ви сказали про те, що не факт, що в цьому році електроенергія, ціна на електроенергію у нас зросте. Хоча ми зворотні чуємо і від міністра, і від НКРЕКП. То зросте вона чи не зросте? І давайте до конкретики звернемось. Наскільки в такому разі вона може зрости? Дивіться, зросте чи не зросте буде залежати від рішень Кабміну. Якщо знайдуть гроші, щоб закрити ту різницю, якщо вона навіть виникатиме, тобто не підвищувати для населення, основного споживача, то втримається. Наскільки може зрости, якщо не втримається і не знайдуть можливості, мій прогноз не більше 10-15% в цьому році може піднятися. Так? Якщо ми говоримо про тепло, там інший прогноз, тому що справді органи місцевого самоврядування можуть встановлювати свої тарифи, і там може бути і 30, і 40%. Якщо ми говоримо про воду, то розуміючи стан інфраструктури по Україні, він дуже різний, але переважно є зношений, то так само споживання, вартість швидше за все виросте. Я думаю, що 20-30% теж цілком реально. Але нехай мої прогнози не справджуються і підняття не відбудеться. Проте я ще раз повторюю, для чого треба. Якщо з модернізацією водоканалів, якою ми могли почати набагато раніше в Україні, я не погоджуюся, що зараз треба різко підіймати, знаєте, треба місцевій владі знайти власні кошти, запозичити кошти за невелику суму, і це цілком реально. Є фонди, які надають відповідні гранти, є фонди, які допомагають знайти дешеві дуже кредити в Європі, і це можна розтягнути на 20 років, так що тариф для людей не зросте при модернізації водоканалу і теплокомуненерго. Що так, стосується... це нормально скинути все на місцеву владу і вмити в руки? Чому це значить скинути? Чекайте, перепрошую, чия інфраструктура конкретної громади, вона нею користується? Хто там керівник? Конкретні керівники громади. Вони мають приймати ці рішення. Якщо в них є повноваження і до них приходять кошти, значить вони приймають рішення, як розпоряджатися. Чи кудись виливати в повітря спалювати, чи виливати воду, якщо протікають труби, чи направляти на модернізацію. На модернізацію треба направляти що, давно. А самоусунулась, чи що? А навіщо нам тоді міністерство? Навіщо приймати загальний бюджет, якщо ми не впливаємо на це? До чого тут самоусунулося? Я ж не кажу про те, що влада логічно, ні на що центральна не впливає. Логічно, щоб була якась державна програма. І ми вирішували не лише дорогу будувати, але державна і те, що під дорогою. Є. Державна програма енергоефективності. Більш того, зараз я можу помилитися точно, здається, Мінрегіон отримав додаткову можливість для на 400, здається, якщо ні, пробачте, напевно, 250 мільйонів доларів на заходи по енергоефективності. Вони будуть направлені якраз на модернізацію будівель. Чи цього достатньо? Ні. Там хоча б в разів 50 треба збільшити цю суму, тоді Україна відчує цю модернізацію. Але це можуть робити і окремі громади. Подаючи заявки на фонд енергоефективності, він маленький, я згоден. Але існують міжнародні організації, до яких можна подати заявки і отримувати це фінансування. І в нас є проблема. Пробачте, що так складно і довго. В нас є проблема. На місцях, на жаль, багато людей не зацікавлені цим займатися, немає підготовлених фахівців, які пишуть ці проекти, або навпаки зацікавлені тримати високу ціну, тому що їм відкати приносять. Конечно. Більш того, 2 роки тому я з юристами отримував інформацію про державні університети. Я вже звертав неодноразово увагу. Там знову треба зробити аудит, яке обладнання, за якою ціною закуповується газ, як змінюються умови договору, який заключений з тим, хто переміг в тендері. Тому що вони дуже часто... Я тільки це і чую. Треба зробити, треба проаналізувати, нехай би все було прозоро і так далі. Дивіться, тому я звернення надсилаю, але більшість це питання до правоохоронних органів. Поясню чому. Тому що якщо йде безпідставна зміна ціни, то це перевитрати державних, в тому числі, коштів. Чи окремого міністерства, чи окремого підприємства. Залежно, яке працює. І завершу просто, так? Дивіться, держава повинна точно втручатися в цю ситуацію, якщо не справляється на місцях. Для того існує Кабмін, для того існує система покладання спеціальних обов'язків, яка покриватиме цю різницю. Для цього існують якраз ринкові, чи, скажімо так, державні інструменти впливу, як вийшло в цьому році на стримування ціни на газу. Коли виставили прайскеп, тобто верхню ціну, і сказали, вище цієї не підіймаємо. Дякуємо, почули, зрозуміло. Пане Олексію, дуже багато наговорено. Я єдине
от розумієте, можу сказати, в чому підтримую, що якщо там власником теплокомуненерго, водоканалів є ОМС, ну, органи місцевого самоврядування, безумовно, вони мусять займатися своїм господарством, але це абсолютно не значить, що держава має усунутися від цього. І, як на мене, величезна помилка була, вона давно, 10 років зроблена, бо державна програма модернізації теплокомуненерго була прийнята в 2009 році нашим урядом за моєю ініціативою як міністра. Саме державна програма. Потім прийшли якісь ліберасти, ліберали, і сказали, ні, нічого нікому не треба допомагати, самі впораються. Орган місцевого самоврядування зараз буде займатися своїми проблемами, а є велика халепа інша. От там є у нас, дивіться, 24 представника різних регіонів. Да? Вони живуть в якихось багатоквартирних будинках. І їм сказали, люди, це де-юре ваші будинки, ніхто вам нічого не винний, ви там самі проведіть якісь збори і спробуйте взяти в кредит, фонді енергоефективності. Він дав за 2 роки чи за 3 2 кредити на всю Україну. Воно не працює і не буде працювати, розумієте? Там механізми не працюючі. Так, і саме тому, нема питань, що тут апелювати. Вон Андрій сидить, він це знає. Розумієте? І тому ці всі правильні теоретичні речі, вони ж не працюють на практиці. А зараз ми з вами мусимо дати відповідь людям, що їм робити цієї зими. Абсолютно. Бо пан Герус зманіпулював. Яскравий приклад. Чернівці. 2 дні тому там на 70% підняв. На 75% зріс тариф на тепло. Був 28 гривень на метр квадратний, став 55 гривень на метр квадратний. На метр квадратний. Порахуйте, скільки ви будете платити. І так буде в кожному місті. Микола, я телефоную в Одесу, рідну, да? Маму. Запитую директора теплокомуненерго, шановну людину, розумно. Як в тебе стиш? Який... Речі, в Одесі, Олексій Юрійович, от ви сказали, що це комунальна, в Одесі ТЕЦ. ТЕЦ державна. Належить державі. Да. Держава, а вона її порахувала... держава її не модернізує, да, і не передає місту. Абсолютно вірно. ТЕЦ державна, але тепло дає в Одесу. Одеса теплокомуненерго рахує зростання на 46% тепла. Я телефоную в Київ Пантелєєву. Петро Олександрович, як у вас? Мінімум 45% зростання буде при цій новій ціні на газ. І так буде по всій Україні. Повірте тобто мені. На місцях, якщо не центральна влада, то на місцях так? А це центральна влада, коли зрозуміла, що вона як правильно сказати? Облажалася. Вона зрозуміла. І НКРКП прийняла рішення всупереч закону, до речі. Давай ми передамо всю цю байду туди на місця. Хай вони тарифи самі собі встановлюють на місцях. І відповідно відповідальність. Це політичний крок. І останні 2 слова. Дивіться, в чому трагедія ситуації. Валентин правильно сказав, що за останні 5-7 років позростали тарифи на газ шалено, на електроенергію. Ба! У нас НАК «Нафтогаз» раптом збитковий, 17 мільярдів збитку. Ба! У нас «Укренерго» збиткове, 27 мільярдів збитку. Бац! Всі там «Енергатом» збитковий. Тобто люди вже шаленіють від цих тарифів, а підприємства вимагають, давайте ще, нам грошей не вистачає. І ось тут головне питання, хто за це має відповісти? І де гроші, Зіна? Да. Зіна, де гроші? Да, дякуємо. Ну, я можу, ви знаєте, це ключове питання. У нас, якщо говорити і про ціну, ну, от розділити. Перше, я так розумію, що в другій частині програми ми будемо говорити про якість мереж, про те, що відбувається в багатоквартирних будинках. Зараз ми про тарифи, чого чекати? Чи дійсно... Зараз на містах будуть підвищувати. Чи дійсно зараз на містах, як у Чернівцях, наприклад, і так одним рішенням вирішать, що буде на 40%, на 50%, на 70% дорожче тепло? Я вважаю, що ми маємо починати розглядати це питання. З головних питань – питання ціни на енергоносії. Перше питання – це ціна на газ і на електричну енергію. Я ще раз наголошую, про що я сказав на початку програми, ніякого відношення до економіки це питання немає. Тому що при такій ціні, ну скажімо, на газ, як демонструється останні декілька років, коли ми не враховуємо газ, ціну газу власного видобутку, то «Нафтогаз», про що тільки що сказав пан Кучеренко, мав би бути суперприбутковий, а він демонструє багатомільярдні збитки. Якщо говорити про електроенергію, у нас країна, яка має величезний профіцит, начебто,
енергогенеруючих потужностей. У нас є «Енергоатом», у нас є «Укргідроенерго». Як вони можуть при таких цінах, які вищі, ніж в Європі, демонструвати збитки, ніякого відношення, ще раз кажу, до економіки це немає, навіть до елементарної арифметики. Нам багато років говорять, що ми маємо переплачувати за газ, тому що це така мантра, тому що це дає нам енергонезалежність від Російської Федерації. Ми таким чином купуємо газ у європейських прокладок, переплачуємо за цей газ, і це називається, за це платять українські споживачі, за амбіції окремих політиків і за ці політичні мантри, але це економіка, і ці гроші кудись попадають, як говорив Бендер, якщо по стране ходять денежні знаки, значить, де-то вони скаплюються. Тобто, відповідно до цієї ситуації, ніхто відповіді на ці питання не дає. Коли депутати підіймали питання, що начебто з'явився профіцит у Нафтогазі там біля 70 мільярдів гривень, ви зараз бачите, що це питання тихо воно розчинилося. Змінився Коболєв, там захищають посли. Де це бачено, щоб керівника державної компанії, української державної компанії, захищали пошановні посли країн G7? Ну це взагалі за грані розуміння. І таких питань дуже і дуже багато. А відповіді ми взагалі не маємо. На сьогоднішній день комунальні тарифи – це ніякі не тарифи, це опосередкований податок з громадян, який взимається за вказівкою Міжнародного валютного фонду. Коли ми говоримо про те, ми ж постійно говоримо, що давайте відштовхуватися від ціни газу власного видобутку і від того, що якщо ми можемо транзитувати російський газ, то чому ми не можемо купувати напряму, і росіяни платять нам за цей транзит, так, він зменшився, і це окреме питання, хто за це повинен відповідати, за такі дії, це політичне питання. Але якщо ми можемо брати в них гроші за транзит і прокачувати їхній газ до Європи, чому ми не можемо купувати напряму їхній газ для того, щоб наші споживачі платили менше за комунальні тарифи? Таких запитань дуже і дуже багато, відповідей немає. Тому все останнє, якість мереж, там, енергонеефективність наших будівель, це питання похідні від того, що у нас політика домінує над економікою. Зрозуміло. Пане Пензе, скажіть, будь ласка, дійсно, як таке може бути? Люди біднішають, платити нічим. Фактично, є борг там понад 80 мільярдів, компанії збиткові, і у всіх все гаразд. Третя весна минула, ніхто в в'язниці не сидить. Плати більше, тому що нам нема чим покривати. Як таке можливо? Я, напевно, давайте повернуся з того, що ми почали. Пам'ятаєте, ви показали прогноз Міністерства економіки з приводу достатньо великого очікуваного зростання тарифів. Ви знаєте, я, напевно, трошки адвокатом з приводу працівників Мінекономіки виступлю. Я думаю, що таке дійсно таке підняття буде. От ми активно тільки щойно обговорювали питання тарифів на тепло, власне. От бачите, ми вже сьогодні з вами констатуємо, що, ну, як мінімум, в багатьох областях сьогодні вже почався процес підняття тарифів. Просто хочу нагадати, з 2018 року тарифи не мінялися, зараз нова ціна на газ. Це то, що, Голосіюч, 100% ми будемо мати зараз підняття тарифів на тепло. В усіх містах, без виключення, гарантую. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Далі. Це буде абсолютно стосуватися всіх, всього комплексу тарифів. І водовідведення, водопостачання. Тобто там, де ми побачимо сьогодні нові тарифи, там, де ми побачимо сьогодні нову ціну на газ, там, де ми побачимо нову ціну на електричну енергію, а водопостачання – це електрика, будемо відверті, всюди будуть рости, всюди будуть рости тарифи. Так що Мінекономіки, напевно, сказало правду. І, напевно, дійсно таке зростання буде. Так що тут, на жаль, не варто щось дуже сильно говорити. Приблизно та сама ситуація, напевно, і буде з газом. У мене є дуже велике відчуття, що якщо на європейських хабах, от, власне, про що йдеться мова, літом ціна не впаде, то що буде восени? То, власне, ми маємо розуміти, літо – це період закачки газу в газові сховища. Ми з вами споживаємо той газ, який закачаний літом. І якщо там буде стояти ціна 13 гривень газу як товару, то я думаю, що НАК «Нафтогаз» підійде до перегляду річного контракту. Логіч?
Ми запитували Гераса, він сказав ні, буде до кінця року. Пан Герас сказав, що не буде підніматися тариф. Я просто кажу те, що сказав пан Герас. Ретранслюю. У Каті запитання до пана Андрія, будь ласка. Через інформацію хочу просто для розуміння, наскільки для людей важливе питання підняття комунальних тарифів, бо воно зараз хвилює людей більше, ніж війна, більше, ніж безробіття, більше, ніж корупцію. Зростання тарифів українці вважають однією з найбільших проблем в Україні. І зараз у нас на цю хвилину люди заборгували 80 мільярдів гривень. І от що з цим робити, це теж велике питання. І чи розуміє взагалі наша влада, що піднімаючи тарифи, у нас буде чергова криза, це криза неплатежів, бо людям у нас ж зарплата не йде за підняттям тарифів. Це ж очевидно, пенсії не зростають, пане Андрію. Відповідь на цей питання очевиден, це питання виживання. Это вопрос выживания и тот уровень задолженности, который на сегодняшний момент уже в нашей стране возник по уже потребленным жилищно-коммунальным услугам, говорит сам за себя. И я бы хотел немножко уточнить то, о чем говорил уважаемый народный депутат про фонд энергоэффективности. Позволю себе уточнить. Субъектом участия в проектах фонда энергоэффективности не являются органы местного самоуправления. Субъектом участия является исключительно ОСББ. А для этого необходимо наличие какой-то воли, консолидированной в один кулак у каких-то людей, которые способны это сделать. Это первое. Второе. Вопрос тарифа образования, ценообразования крайне неправильно рассматривать исключительно в контексте энергетической составляющей. Она превалирующая, она может на 70-80% быть в структуре себестоимости, но мы не должны забывать про средства доставки, про логистику этой услуги. Транспортирование. И в данном случае, если мы говорим про газ, то про газ, про R&B тарифы мы еще не говорим. То в контексте электроснабжения мы уже несколько лет слышим про RAB-тарифы, R&B, ну, стимулирующее тарифообразование называется. Именно здесь будет заложен основной потенциал роста. И те 32%, которые мы видели на графике, ожидаемый рост... Минэкономики, да. Ну, по Минэкономике. Я уверен, что это сидит именно в вопросах доставки, потому что вопрос доставки, он хромает. Эта инфраструктура уже уничтожена почти. Дякую. И в доставке, извините, поджирается и в доставке, но еще раз поймите, и то, что пан Юрий знает очень точно так же, как и я. Если на энергорынке, который у нас новый энергорынок, уже убытков накопил 50 миллиардов, не хватает денег, то дырку надо чем-то закрывать. Чем? Из бюджета денег не дают. Конечно. Облигации все собирается выпускать, но это все равно заимствование. Вот эту дырку и хотят закрыть чем? Повышенням тарифа для населення. Ви ж зрозумієте, що нас люди не платять. І що? Ні, смотрите, електроенергія від тепла відрізняється чим? Чоловік не платить, його, ну там рубільник є, розумієте? Тому дисципліна платежей в електроенергетиці намного жорстче. Поэтому электрикой просто будут, но они не понимают другое, повышая тарифы, они будут загонять в энергобедность, когда люди поймут, что им реально свечку легче купить. Понимаете? И это реальное понятие, это беда Европы сейчас, энергетическая бедность, когда человек зажимается и не пользуется благами. Пользуясь случаем, я хочу вот обратиться ко всем нашим представителям украинских городов. Я вас прошу, вот закончится праздник, возьмите группу соседей, обратитесь к своему мэру, к своему исполкому, пусть они немедленно проведут у вас в городах слушания, и доложат, каким ожидается тариф на тепло при новой цене на газ. И вы поймете сразу сами, вас не мы будем убеждать, и не Герус тот же самый великий. Вы сами поймете, насколько ваша местная власть собирается или не собирается повышать тариф на тепло и на горячую воду, там, где она осталась центральной как услуга. Дякую, вот практически. Дякую дуже. Інна Совсун долучилась до нашого ефіру. Народна депутатка України, фракція «Голос». Добрий вечір вам, пані Інна. Добрий вечір. Давайте тоді одразу і вам надамо слово. Ми говоримо про тарифи, у нас тут палка дискусія. Зокрема, виходячи з прогнозу Мінекономіки, там, коли фактично тарифи по деяким позиціям зростуть цього року вже на понад 30%. Хтось висловлює занепокоєння з цього приводу, хтось взагалі каже про те, що це неправдиві прогнози, які не мають під собою жодного обґрунтування. Як до цього ставитесь ви? Чи дійсно ось буде така реальність вже цього року, коли тарифи по деяким позиціям, вода, там, ліфти і так далі, тому подібне, все це зросте на понад 30%? Це питання непросте. Ми дійсно побачили прогноз Мінекономіки, який говорить про те, що зростання тарифів буде. І я думаю, що основна причина, чому всіх це так обурило, тому що це геть іде врозріз з обіцянками влади про те, що тарифи будуть знижуватися. І тут, направду, треба добре розбиратися, коли влада була неправа.
тоді, коли обіцяла те, що нереально було виконати, чи зараз, коли все-таки щось порахували і каже, а насправді буде ось так. Так? Але мені видається, що щонайменше суто політично геть неправильно спочатку виходити казати, ми знаємо, як знизити тарифи, а потім виходять люди, які щось десь порахували, зробили розрахунки, кажуть, ні, тарифи насправді будуть зростати. Це політично безвідповідально. Якщо було розуміння, що тарифи насправді будуть зростати, то треба було це чесно казати. І казати, які будуть заходи для того, аби мінімізувати вплив оцих підвищених тарифів. Та, а так зараз люди почувають себе ошуканими, тому що їм обіцяли одне, а зараз починають робити щось зовсім інше. І тут уже, знаєте, не вистачає місця в такому випадку експертні фахові дискусії на тему того, а якими ж мають бути тарифи. Тому що всіх просто захоплюють емоції і почуття. Другий момент, про який треба говорити. Мені, знаєте, що здається, що коли ми говоримо про тарифи, ми розуміємо, чому для України це питання таке чутливе. Тому що тарифи для українців, для великої частки українців, сьогодні з'їдають велику частку їхнього бюджету. І якщо подивитися на частку бюджету, які вони з'їдають для українця в середньому і для поляка, сусідній Польщі, то, вочевидь, це непорівнювана велика вага, яка, власне, впливає на добробут українців. Але проблема тут, з одного боку, є в тарифах і в тому, наскільки вони справедливо розраховуються, але це, я думаю, ми далі підемо в глиб цієї дискусії. Але у нас є інша глобальніша проблема, це, що просто українці бідні. Розумієте, якби українці заробляли більше, якби була реальна стратегія економічного зростання, то, в принципі, це коливання тарифів та, або там природнє підвищення тарифів, яке скрізь відбувається, люди б не так сильно відчували. А просто через те, що українці бідні, то, звичайно, що для них так будь-яке зростання, воно є вкрай чутливим, бо воно дуже різко відбувається на добробуті окремо взятої родини. Ми, до речі, порівняли цифри, скільки платять за комуналку в Україні, скільки платять у Європі, і ми поспілкувалися з нашими кореспондентами у Берліні та Брюсселі, і вони попросили їх показати свої платіжки. Так от у Бельгії за квартирою. До доходів, те, що за квартиру площею 80 квадратів. Абсолютні цифри не показати. Я вас прошу, ну, давайте я буду говорити. За квартиру площею 80 квадратів платять 230 євро, це 7,5 тисяч гривень. У Берліні приблизно так само. Опалення там розбивають по вартості на весь рік. В Україні приблизно ж за таку квартиру ми влітку платимо по 1,5 тисячі, а взимку з теплом, ну, звісно, дорожче. Якщо підсумувати, то у Європі в середньому комуналка вдвічі дорожча, ніж в Україні, але середня зарплата у нас і там відрізняється у 6 разів. Да. Ну, це ключове. Можна я цифру наведу? Так. Власне, щоб це ілюструвати. Порівняльними даними ми бачимо, що, наприклад, по воді, тільки споживання води, це те, де вдалося знайти дані, українці по відношенню до середньої заробітної плати платять 1,86% своєї середньої заробітної плати, яка в Україні є, за воду. А, до прикладу, в Польщі аналогічний показник становить 0,83%. Так, в Румунії 0,93, в Литві 0,52. Тобто ми дійсно від середньої заробітної плати платимо вдвічі, а подекуди і втричі більшу відсоток порівняно з Східною Європою. Давайте просто пояснення в такому разі почуємо від пана Камельчука. Скажіть нам, будь ласка, ну, пані Інна Совсун абсолютно правильно сказала, зазначила, що навіщо обіцяли зниження тарифів, а отримали по факту підвищення? Чи з бідністю, ну, ми боремося? Ми ж зараз не проводимо якусь виборчу кампанію, так, і в нас не дебати на тему, чого казали і не зробили. Стоп. Правильно? Одне обіцяли, зараз ми бачимо інше. Ну, я думаю, що людям насправді цікаво, що буде далі, а не те, що не виправдалися наші сподівання, що дійсно знайдеться спосіб. Вони вас обирали спосіб. За ваші сподівання, вони вас обирали за ваші надії, вони вас обирали, тому що вірили тим словам, які ви говорили, і ті лозунги, з якими ви вийшли. Я ви думаю, обіцяли що зниження люди тарифів. Не тільки за ці лозунги обирали, вони розуміли, що ми можемо реально подивитися на речі, і там, де можна, їх підкоригувати. От я буду продовжувати говорити, що в нас єдиний вихід те, який робить весь світ. Вся Європа, можна поїхати подивитися в сусідні країни. Вони модернізують обладнання, вони зменшують витрати на будь-які ресурси. І тільки це єдиний вихід. Юрію, так робіть теплокомуненерго. Так робіть це. Чого ж ви це не робите? Дивіться, ще раз. Ну, денег нет. А давайте будемо з повагою один до одного. Я завершу думку. Я ні одного тут в студії не перебивав. А варто було б? А не варто. Я думаю, що краще з повагою один до одного дати можливість висловитися. Я коротко кілька речень. Ще раз повторю. Данія, Німеччина,
Великобританія, будь-яку ще країну можу вам назвати, вони вертаються до централізованого теплопостачання після того, як в них було індивідуальне. Тому що вони змогли модернізувати, змогли перейти на альтернативні види палива, які здешевлюють якраз собівартість тепла, так? І в них люди повертаються назад, тому що тариф зменшився на 40, на 50%. Це наш єдиний вихід. Друга річ – модернізація, енергомодернізація будинків. Зараз є кошти, от 300 мільйонів, я уточнив цифру, 300 мільйонів Україна отримує на модернізацію громадських будівель. Але є ще людські, так би мовити, будівлі, загальнолюдські, не тільки громадські, якісь там державні установи і так далі, так? Це може вирішитися з допомогою приватних інвесторів, через ескоконтракти, мої колеги це знають. Це не настільки поки що масово, але іншого виходу за наявних ресурсів держави поки що я не бачу. І ці законопроекти зараз якраз мають бути придані. Простими словами, що це означає? Бере хтось, хто має гроші, вкладає в енергомодернізацію будинку, 5 років чи скільки там за контрактом приблизно, отримує різницю, яку він створив з допомогою цього, це може бути там 20-30%. А потім цей модернізований будинок залишається у власності тих людей. І вони починають платити вже знову менше. Але цей шлях треба було починати робити набагато раніше. Добре, дякуємо дуже. Всі матимуть змогу відреагувати, в тому числі на те, що сказав пан Юрій Камельчук. Але одразу після реклами, яка дуже швидко мене залишається. Добрий вечір всім, хто разом з нами. Це ток-шоу «Акцент», прямий ефір, ток-шоу «Мерчевіна», я дуже перепрошую, прямий ефір телеканалу НТН. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Говоримо сьогодні про тарифи. Битва за комуналку, за що ми платимо? І ми зупинилися в минулій частині на тому, на енергоефективності. І я пропоную сконцентрувати нашу увагу саме на тому, які мережі у нас зараз в Україні, яку воду ми п'ємо, і, власне, за що ми платимо за послуги, чи отримуємо ми ці послуги, за які ми платимо. 3 тижні тому на засіданні Ради безпеки та оборони президент доручив Радбезу провести масштабну ревізію всіх водних ресурсів України, або зрозуміти, яку воду усі ми з вами п'ємо. І зараз у нас є фотографії та відео, це люди виставляють в інтернеті, просто показують, що в них та якого кольору тече вода з крану. Просто ну, подивіться. І, на жаль, жахлива вода в крані. Так, це різні регіони, вся Україна. Жахлива вода з крану, перебої з електрики, холодні батареї взимку і відсутність гарячої води влітку – це те, з чим ми стикаємося кожного дня. І при цьому найсумнівніше за комуналку платять, на жаль, пенсіонери. Не люди, які працюють, а пенсіонери. Вони заплатили те, що залишилось у них на життя. Вони пішли додому, там, де тече така вода. Пішли там, де у них прорвало каналізацію в під'їзді. І там, де до ЖЕКу додзвонитися неможливо. На жаль, чому так, будемо з'ясовувати. Будемо з'ясовувати, але перед тим, як це з'ясовувати предметно і докладно, ми покажемо вам дві історії. Одна з Дніпропетровщини, місто Кам'янське. І інша з міста Герой Київ. Щоправда, от в цьому місті, в місті Києві, люди просто зібралися в ОСББ і все взяли в свої руки. В чому відмінність між цими двома історіями? Давайте зараз проілюструємо. Будь ласка. От, посмотрите, вся квартира чорна. От. Так що, це вже крик моєї душі. От. З люстри, з потолка теж текла вода, от, коли таял сніг. Вот. Ну, добавок ко всему еще, нету отопления. Прошлый год 14 раз на одном и том же месте. Ну, думали, все, слава тебе, Господи, посадили цветочки, посеяли травку, хорошо. В этом году у нас с Нового года
Это уже 5. За таке надання послуг, чи невеликі тарифи ви платите? У мене 2400 пенсії. Мені 70 років, я до сих пор працюю на ринку. 1700 у мене комуналка. Дворові дороги, відсутствие повне. У нас криси, у нас блохи, у нас такі, я не знаю, один раз люди на моїх глазах андатру тут поймали. Отоплення в зимний період у нас просто відсутствує. Но ми платимо. Платим по 2600 двухкомнатная, 3600 трехкомнатная, которого отопления у нас нету. Куда идут наши денежки? С наших платежек, уважаемый мэр и все остальные. Куда деваются наши деньги? Ну, а зараз ми маємо другу історію, де люди самі взялися облаштовувати свій будинок і самі вирішили, що якось потрібно економити. Давайте подивимося, що з того вийшло. Так, це наш пункт теплообміну, де в нас підігрівається водичка для мешканців нашого будинку. Це колишнє бомбосховище. У 2015 році через стрімке підвищення тарифів мешканці вирішили створити тут власний теплопункт. Взяли теплий кредит від держави, там 30 на 70. Ну, всі мешканці, власники помешкань подумали, проголосували, дійсно, ну, заманчиво. Потрібно спробувати. Усе коштувало 900 тисяч гривень. Аби накопичити свою частину суми, довелося збільшити комуналку. Але результати отримали одразу. У самий холодний місяць в цьому році я заплатив 950 гривень за 64 квадратних метри. Ну, якщо порівнювати, от, наприклад, не знаю, в сусідньому будинку, я знаю, скільки сплачувала мама моєї дружини за 43 квадратних метри. Вона сплачувала 200. Чому не виходить у інших? Мешканці теплого будинку кажуть, найважче – це згуртуватися. Тому і виходить далеко не усіх. Має бути якась людина, котра згуртує весь люд, але я вам скажу, що якщо люди не будуть робити якісь внески, то навіть і лідер мало що може зробити. Гуртуйтеся, робіть щось. Треба просто щось робити. Так, дві різні історії і дві абсолютно різні долі, так, пане Олексій? Тому що фактично, ну, будинки там 40 плюс років, значить, Дніпропетровщина, ми бачимо, які величезні проблеми, коли там люди розповідають про андатру, яких там мало не знайшли. Інша історія, коли згуртувались, і у них все вийшло. Скажіть, будь ласка, тут проблема самоорганізації, чи проблема в тому числі має бути і державне якось втручання, державної мотивації, щоб люди це робили? І те, і друге, і третє, і четверте. І місцеве самоврядування, і комплексно величезних помилок в реформі, які наробили відповідні там певні структури, в тому числі політичні. Там, розумієте? Пояснюю чому. Житловий фонд України, він різний, ви розумієте. Є будинки 30-х, там, сталінки, є хрущівки, є панельки, там, і по-різному людям пощастило там стати власником квартири, по-різному. І відповідно потім їм сказали, що ти не просто власник квартири, ти ще й власник, співвласник житла. Розумієте? Вони тоді це не зрозуміли. Величезна кількість людей і зараз цього не зрозуміли. А тепер дивіться, в чому шалена катастрофа, яку зробили так звані реформатори. З абсолютно конкретними прізвищами. Там Бабак і все таке інше. Вони замість того, щоб організувати цивілізовану процес передачі застарілого житлового фонду новому ось цьому структурі під назвою ОСББ, яка, до речі, звертаю увагу, вона громадська організація, вона не є власником житла, будинку, вона добровільна, тобто там ще це абсолютно така модель, ще вона не несе відповідальності, але припустимо, ОСББ це не погано, краще, ніж нічого. Але цей процес треба було зробити по-державному, зробити капітальний ремонт цього будинку, провести модернізацію по різних моделях, співфінансування, місцевим бюджетом, може інвесторів залучити там, де вони могли зайти, але точно не кидати це все на людей і зареєструвати ОСББ, передати людям цей будинок і сказати, люди, тепер ви в автономному плаванні, ви європейці, ви у нас самостійні. Замість цього ніхто не робив ніякого аудиту, ніякої передачі як такової не існує в принципі.
ніхто землю не передавав, а просто прийняли закон, який зобов'язує органи місцевого самоврядування просто списати з балансів своїх комунальних, ну, ЖЕКів умовних, і сказати людям, царюйте, пануйте, це ж ваше. Тепер люди, які цю діру бачать там і андатри ловлять, вони ще до кінця ж не знають, що вони є власники щасливі, розумієте, яких ощасливили. Вони очікують, що мер міста, депутати, хтось зробить за якісь гроші їм цей капітальний ремонт. А їм же забули сказати, що ніхто цього не збирається робити. І максимум, що їм зараз що втулюють, це те, що піди фонд енергоефективності і на якихось умовах візьми цей кредит. Так дайте пораду, що робити цим людям? Ви знаєте, те, що треба об'єднуватись, і це дійсно набагато легше захищатись, в мене тут сумнівів немає. Але якщо ви думаєте, що сама по собі реєстрація ОСББ вирішує всі ці питання, це повна маячня. Ось сидить практик управління житловим фондом. Він професор в цьому плані. І він вам може розповісти, що управління житловим фондом – це дуже фахова, професійна діяльність. Це треба мати і освіту, і хист, і навики, і фінансову відповідальність за це, розумієте? Щоб брати на себе, управляти і відповідати перед людьми за те, щоб у них не було вибуху газу, щоб ліфт не впав, щоб не було там чергової аварії і все таке інше. І тут в нас на сьогодні можна показати непогані пілотні проекти. От останній будинок – це пілотний проект в Києві, який возять президента Швейцарії, там прем'єр, його показують кожному, хто приїжджає в Київ. Туди вклали великі гроші, державні і бюджетні, міські, зробили з нього лялечку і показують ці байки, локшину на вуха вішують. А я задаю питання, друзі, а у нас 200 тисяч багатоквартирних будинків. Поруч з тим будинком стоїть той, до якого взагалі нога не ступала людська, який загинається, і ніякої державної проблеми, програми немає. Бо кажуть люди, це ж ваше майно, ніхто вам нічого не винний. Тому як виходити з цього, це окрема дискусія, це нам не вистачить цього часу. Я можу сказати одне, глибоко переконаний, що без державної програми модернізації і капітального ремонту застарілого житлового фонду це все перетвориться на братське майно. Так само, до речі, вони кажуть, в нас немає тепла, в нас холодно. Так треба ж розбиратися. У вас холодно, тому що внутрішні мережі у вас засорені або розбалансовані. Це тоді одна зона відповідальності. Якщо у вас холодно, тому що теплоносій не надходить в належному стані температури. Це тоді відповідальність теплокомуненерго, це муніципалітета. Але хто людям допоможе ці фахові питання з'ясовувати? Вибачте, це армія має бути професійних управлінців. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, у нас, за даними Держстату, у половині будинків взагалі ніколи не проводився капітальний ремонт, при тому, що кожна родина щомісяця платить півтисячі за утримання будинків. А куди ці гроші йдуть? Середина 90-х годов составляющая капитального ремонта и структуры тарифа на содержание домов и придомовых территорий была исключена. Почему? Потому что мы помним ту галопирующую инфляцию в середине 90-х годов, и она просто-напросто не успевала накапливаться. То, что сегодня вкладывалось в виде инвестиционной составляющей на капитальный ремонт, уже через месяц, через год превращалось в коробку спичек. Поэтому оно не работало. Сегодня такая возможность... амортизация в экономике и в коммунальной сфере, это называлось... Понятие амортизации все равно существует. В данном случае говорить о многоквартирном доме как об объекте амортизации, наверное, нецелесообразно. Почему? Потому что многоквартирный дом не создает добавленной стоимости. Это не является инструментом производства или средством производства. По моему глубокому убеждению, эффективная реформа жилищно-коммунального сектора должна заключаться в 100% создании общин на каждом многоквартирном доме. И, кстати, гражданское общество в нашей стране родиться не на Майдані. Андрій, за те, що має бути. А що зараз робити людям, які є така проблема? Що зараз робити людям? Перше, об'єднатися, створювати ОСМД. Я це рекомендую. Хуже не буде. Але займатися експлуатацією многоквартирного дому путем привлечення професіональних управителів. Людей, які способні зробити так, щоб дом не убивав. Якщо їх немає, так. Наймати, виховувати. Учить, готовить, вчити, прежде всего. Правильно. На сегодняшний момент из тех 180 тысяч многоквартирных домов у нас сегодня по реестру Минрегиона 1000 управителей. 1000. И когда меня многие спрашивают, а сколько нужно времени в нашей стране, чтобы насытить рынок управителями, я отвечаю, их будет от 5 до 7 тысяч этих специалистов. Это человек-оркестр.
который способен сделать так, чтобы многоквартирный дом не убивал. Ведь дом он может убить. В доме очень много источников повышенной опасности. Значит, він за все відповідає. Ця людина має відповідати за все. І за бухгалтерію, за фінанси, за безпеку і так далі. А окей, одне дуже коротке запитання, і потім вже звернусь до опозиції. А контролюючі органи якісь є, наприклад? Контролюючі органи якісь є, які мають це робити, які здійснюють відповідні перевірки, щоб ця людина, управлінець, не несла відповідальність? Відповідаю на ваш вопрос. Сьогодні єдиним контролюючим органом може бути общее собрание. Неформализованная община. Раньше был контролирующим органом на уровне органа государственной власти. Это жилищно-коммунальная инспекция. Ее сейчас нет. То сегодня это вузы... Если газ вахнет, то до кого звертатись в таком разе? А тут нужно... Нужно проводить экспертизу. Во-первых, почему это возникло и кто за это отвечает. Управитель — это не палочка-выручалочка. Он не отвечает за все. Он не козел отпущения. Он отвечает ровно за то, что прописано в договоре на управление. И я прошу обратить ваше внимание на то, что в типовом договоре на управление написано, что если в каком-то доме необходимо проводить работы капитального характера, что-то восстанавливать, и если собственники, сегодня так написано в законодательстве, не находят ресурс для этого, не дают для этого деньги управителю, управитель информирует собственников, что он останавливает выполнение функции управителя в части відсутствие необхідності виконання іменно цих робіт. Я все одно не розумію, що робити мені як жительці, коли я бачу, що в мене тече ржава вода, коли я бачу рахунок, коли в мене будинку немає ОСББ, ну, тобто я маю платити, іти купувати воду питну в пляшках чи що? Для початку привлечь того, хто способен дати відповіді на ці питання. А цих людей ні. Це буде стоїти окремих грошей. Так от. Великих грошей. Це буде велике, це буде дуже дороге задоволення. Абсолютно, пане Скорик. Пане Микола, і що в такій ситуації робити? Я вам скажу, що дійсно, от я згоден з шановним експертом, є дійсно, от навіть на ваших прикладах, коли в одному будинку пліснява, а в іншому будинку він теплий будинок, все добре. Дійсно, є суб'єктивна складова в цьому питанні, що в одному будинку там з'явилася людина, яка всіх згуртувала, взяли кредит і так далі, а в іншому немає такої людини, але... На мій погляд, є, крім цих таких суб'єктивних факторів, є глобальні фактори. Ну, скажімо, в будь-якій ситуації потрібні додаткові фінансові вкладення від власників житла. Якщо ви приводили приклад світових столиць, скільки вони там витрачають і так далі, але якщо взяти структуру там, як люди живуть і в Україні, то навіть я зараз кажу не про заробітні плати. Більшість людей в цих столицях винаймають житло, тобто вони не є власниками житла. І на сьогоднішній день і влада повинна сказати своїм громадянам, що саме таку політику вона намагається вести зі своїми громадянами. Тобто вона намагається витиснути громадян з їх власного житла. Коли люди, от коли пан Кучеренко сказав, вони різними шляхами отримували це житло. Так, вони отримували його більшості свої за радянських часів. І коли живе, скажімо, пенсіонерка в квартирі більше 100 метрів, в цій квартирі прописані, скажімо, її діти, вона не має права на субсидію, тому що в неї більше метрів, ніж це вимагає субсидія. Їй кажуть, переселяйся в інше, менше житло, чи винаймай, і так далі. Наші люди, більшість наших людей, абсолютно справедливо до цього не готові. Тому що, коли говорять про декомунізацію, мені дуже подобається ця теза. Потрібно спочатку відмовитися від того житла, яке люди отримали за радянських часів, спершу, ніж говорити про декомунізацію. І тоді, коли ми говоримо про те, що люди не мають змоги, от в будь-якому кредиті там 70 на 30, але власники квартир мали платити більше, власники квартир мали якісь там робити внески і так далі. Величезна кількість, більшість українських громадян не має такої можливості. І єдиний шлях – це шлях державної програми. І коли я перервав пана Камельчука, то зовсім не з неповаги до нього. Тому що ця ідея модернізації, вона дуже добра. Але коли ми приймаємо бюджети кожного року, ми говоримо, що давайте більше витрачати, наша більшість завжди говорить на оборону. Ми абсолютно справедливо говоримо про те, що ми повинні витрачати на охорону здоров'я, на освіту і так далі. А де брати кошти? Це абсолютно взаємопов'язані речі. Коли ми говоримо, що у нас високі ціни на енергоносії, ці енергоносії високі роблять нашу продукцію менш конкурентоздатною. Якщо наша продукція
менш конкурентоздатна, відповідно, не може зростати наш ВВП. Якщо не може зростати наш ВВП, не може збільшуватися надходження до бюджету. Відповідно, де брати кошти? Тому я знову ж повертаюся до цього питання. Дійсно, важливо питання ОСББ, важливо питання об'єднання громадян в їхньої відповідальності за власну долю і власне життя. Вони повинні розуміти, що це вже не радянські часи, і влада не переймається їхніми проблемами. Але для того, щоб кардинально змінити цю ситуацію, потрібні колосальні вкладення в ці державні програми з енергозберігання з одного боку, і ми розуміємо, що це неможливо. Значить, ми не можемо збільшити кардинально, про що говорила шановна експерт, ми не можемо кардинально збільшити зарплати наших громадян, тобто їхні доходи, і вони не в змозі платити ці тарифи, значить, ми маємо знизити тарифи. Знизити тарифи – це потрібно подивитися правді у вічі, відійти від цього ринку газу, якого немає, його не може бути просто. Тобто це нісенітниця, це таке обман населення і колосальна афера, яка залишає без грошей кожного українського громадянина. Потрібно повернутися до ціни газу власного видобутку. Потрібно вибудовувати нормальні взаємовідносини з Російською Федерацією як основного постачальника газу до України. Потрібно навести лад в Енергоатомі, Укргідроенерго і так далі, для того, щоб це неможливо, коли при таких тарифах ці структури збиткові і так далі. А питання стосовно об'єднання громадян, ОСББ і так далі, це дуже важливо, але ще раз кажу, це похідна від цієї ситуації, тому що більшість українських громадян, навіть на ті програми, які є там, ЄБРР і так далі, вони просто не здатні ні 70 на 30, ні 90 на 10, ніяк. Вони не в змозі платити навіть ті тарифи, які є, без складової капітального ремонту, вони не в змозі взагалі їх платити. Пане Юрію, а чи є у нас взагалі в країні державна політика, державна стратегія, що робити з тими будинками, які потребують капітального ремонту? І повертаючись до мого питання, ніхто не відповів. Я запитую, що мені робити, якщо в мене з крана тече вода, неякісна вода, а я за нею мушу платити. Що мені робити, коли моя батарея холодна, а мені платіжка приходить? Куди мені бігти? Відповідаю на три питання. Одне не надходило від вас, але я відреагую на те, щоб повернутися до нормальних стосунків з Росією. Повернемося, але не зараз. Віддадуть назад, вийдуть з Донбасу, віддадуть назад Крим. І ми подумаємо, чи далі хоч на невеликий відсоток ставати в залежність від Росії. Тому що ви знаєте, наскільки це страшно, наскільки це небезпечно. Подивіться хоча б з боку на Білорусь. І вам всі відповіді зразу знімаються автоматично. Зараз робити це чи не робити? Наступна річ, куди йти? Йти треба до того, хто керує вашим містом чи населеним пунктом в даному моменті. Йти і не відходити, доки від нього не почути конкретні відповіді. Коли будуть відремонтовані мережі, коли буде поставлена станція знезалізнення води, якщо вона потрібна, очистки води, чи що потрібно взагалі робити. Ви таке на практиці проходили? Знаєте, як це виглядає? Дивіться, да, в мене так відбувається 50 на 50. Люди час від часу, по-перше, скаржаться, по-друге, це все публічно висвітлюється. В мене конкретно в одному з міст, де я виростав, власне, місто Червоноград, на щастя, один проєкт знезалізнення води вже реалізовується, він буде запущений протягом місяця. Але це 1/3 на 100-тисячне місто. Тобто таких станцій треба 3. От я вам даю приклад. Щоб привести в порядок приблизно інфраструктуру 100-тисячного міста, навіть не мільйонника, так, треба як мінімум в очистку 100 мільйонів, в інфраструктуру, ну в мене приблизно це 150-200, і в теплокомуненерго, напевно, ще зі 100-200. Оце вам загальна цифра, якщо порахувати, це там 500 мільйонів, а то і більше, в 100-тисячне місто треба вкласти зараз. Це без оновлення якогось там житла, і це без енергомодернізації тих самих будинків, які можуть бути здійснені. Це вже питання окреме. Тепер ви питали, пробачте, друге питання, яке було?
Було три запитання. Так, про... чи є державна стратегія? Але, просто стратегія. Тоді в мене уточнення. Тобто я у свій робочий день маю піти до ЖЕКу, так, чи до газовиків, спитати, чому в мене, чи до тепловиків, чому в мене холодна батарея. Ні, у вам треба робочий... йти до керівника міста. Вам треба йти до... Витратити свій робочий час. Взяти транспарант і піти до мера міста, потім чекати, щоб мій робочий день до мене прийшли. Ні, в робочий час не тратьте. Так, а вони ж працюють так само, як і я. Я вам даю пряму пораду. Вони ж працюють так само, як і я. Я вам даю пряму пораду. Ідіть додому до того керівника. З людьми. Візьміть велику групу людей. Не пустіть його додому. Не випустіть його на роботу. Цього має бути цей управитель. Але ви маєте заробляти стільки, щоб платити йому достатню заробітну платню. Щоб я вмісто вас взяв на себе замість проблем. На себе цей головняк. Це інше, це наступно. Це не інше, це ключовий момент реформи. А що ж ви так любите сперечатися? Ми просто говорили про те, до кого йти. Я вам кажу, якщо нема ОСББ, вам треба йти до керівника міста і це вимагати однозначно. Так. Тепер щодо програми, коротко відповідаю. Я її не бачив, якщо чесно кажучи. Але навіть якби вона була, погоджуюсь з колегами, вона не може бути в даний момент реалізована, тому що це шалені суми. Нам їх треба або позичити, і тут є... вихід, але він поки теж не продуманий якось глобально. Я мав спілкування з керівниками Європейського банку реконструкції і розвитку і запитував, чи можуть бути проекти реалізовані, які, наприклад, реалізуються в містах-мільйонниках, типу Львів, Київ, Харків, Одеса, чи може бути це доступно для менших міст? Вони кажуть, поки що ні. Я запитую просте банальне питання, чому? Вони відповідають, нам складно адмініструвати додаткових кілька там кредитів, хоча їх справді можна взяти за невелику суму, там на 20 років приблизно, так? І справді модернізувати місто. Тоді в мене питання до фінансових організацій, які працюють в Україні. Так найміть кілька, будь ласка, спеціалістів, щоб вам було легше адмініструвати. А ми вам заплатимо відсоточками. Або тоді скажіть, що ви не здатні працювати так, як треба, з фінансовою системою України. Добре, дякую. Почули, відповіді будуть, але після реклами. Вона пані дуже швидко мене, пані Інно. Дві хвилинки. Будь ласка, да, реклама. Добрий вечір усім, хто разом з нами. Триває безперервно прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна». Юрій Бібі, Катерина Лисенко в студії. Сьогодні говоримо про тариф. Пані Інна обіцяла вам надати слово, і перед цим говорили про державну програму. Чи є у нас взагалі стратегія, чи немає? Я, може, розпочну з буквально двох цифр, для того, щоб ми зрозуміли, що насправді проблема ефективності використання ресурсів в житлово-комунальному господарстві і в економіці в цілому, вона насправді є дуже масштабною. Та по економіці в цілому, якщо подивитися на $1 ВВП, який ми виготовляємо, у нас скільки нам треба енергії витратити, вдвічі більше, ніж в сусідніх європейських країнах. Та ми дуже енергоємна економіка, ми потребуємо великої кількості енергоносіїв, і це робить нас неконкурентноздатними на ринку в цілому. Це стосовно економіки загалом, промисловості в тому числі. Та? Те саме стосується нашого житлово-комунального господарства. Ми бачимо величезні неефективності через те, що інфраструктура в поганому стані, через те, що люди не завжди адекватно ставляться до ресурсів, які є. Та? І, власне, через це також впливає на платіжки. До прикладу, по воді українці на домогосподарство використовують води вдвічі більше, ніж в сусідніх країнах. Це і культура споживання великою мірою має значення. З іншого боку, звичайно, що коли їм зараховують в воду, яку вони начебто спожили, вода, яка витекла по трубам, то це теж додає до загальної кількості. І виходить, що ми начебто споживаємо в два рази більше води, платіжка висока виходить. Якби ми просто дещо скоротили споживання і відремонтували труби, у нас перестало би текти, то, в принципі, було б адекватніша платіжка в кінцевому рахунку. Що для цього треба робити? Ну, вочевидь, що треба інвестувати в енергоефективність і модернізацію. Тут ніхто не сперечається з цим. І потенціал цього є величезний. Зараз вже говорили про це, в тому числі представники ОСББ, який в репортажі згадували. Та? Я була в ряді ОСББ, які мені показували, що просте встановлення індивідуального теплового пункту, щоб контролювати надходження, щоб контролювати температуру в будинку, окуповується для середнього будинку багатоквартирного за рік.
і починає давати до 40, до 30-40% економії. Так, це означає, що на початковому етапі треба вкласти якісь гроші. З чим я не погоджусь категорично, що ми надто бідні, аби вкладати в це гроші. Я скажу інакше, ми надто бідні, аби в це не вкладати. Ми не можемо щороку продовжувати платити ці високі платіжки, які накопичуються просто через те, що ми неефективно споживаємо. Так, нам треба один раз інвестувати в заходи енергоефективності, енергозбереження, в модернізацію будинків, і потім ми будемо всі разом отримувати менші платіжки. Повторюсь, до 40%. Жодні інші заходи регулювання, встановлення цін, чого завгодно, ще не дають такого скорочення платіжки для громадян. Так, це означає, що треба створювати ОСББ. І тут я один момент скажу, про який ще не озвучили. З ОСББ дійсно є проблема, що далеко не всі будинки готові створити ОСББ. І, на превеликий жаль, в найменш привілейованому становищі опиняються будинки, де живуть найбідніші громадяни. Тому що будинки, де живе умовний середній клас, вони спроможні зорганізуватися, переговорити, інвестувати початкові гроші вони в того ж управителя, в це інше. Як в Кам'янському, так ми показували? Там же ж пенсіонери 40% громадяни, живуть. Вони дійсно часто, їм бракує інформації, їм бракує знань, їм бракує базових ресурсів для того, аби, власне, об'єднатися і почати це інвестувати. Тому в чому я переконана? Всі говорять про те, що потрібна державна програма інвестицій в енергоефективність. Так, потрібна. Кажуть, що немає грошей. Слухайте, ми три тижні тому знайшли 800 мільйонів для того, щоб поліцейським доплатити надбавки. От краще ми б цих 800 мільйонів інвестували в те, аби індивідуальні теплові пункти... Ну, там також звільнення були, пані Інно. Там... Слухайте, це було б значно ефективніше з точки зору економіки держави. Зрозуміло, да, дякую. Так? Тому ми ресурси повинні знайти, просто тому що ми надто бідні, аби цих ресурсів дякую, не знаходили. Пане Олексій. З вашого дозволу, спробую коректно, бо у нас... Зараз час, коли дійсно розумні молоді люди, жодного дня, які не пропрацювали в галузі, вони щось там теоретично, ну, не, от всі правильно говорять, воно має нульову практичну цінність, розумієте? Зараз буду на пальцях пояснювати, чому. Ну, по-перше, умовний будинок, 100 квартир, хрущівка там стоїть, там, 100 квартир на хрущівку. Для того, щоб провести модернізацію цього будинку в Прибалтиці, треба було мінімум 100-150 євро на метр квадратний. Це їх тарифи. Прошу прощення, 800. Ну, це дуже завищено. Перемножайте. 50-60 метрів квартира, 150-200 євро. Ви отримуєте суму 7-8 тисяч євро. Треба, щоб родина підготувала, кожна родина, так, для того, щоб провести комплексну модернізацію і осучаснити цей будинок. Запитайте цих чудових людей. Запитайте, в них є ці гроші? 95% вам скажуть, ні, немає. А це треба зробити миттєво. Навіть якщо взяти по-українськи, там 2 тисячі гривень, да, можна там, Андрій, там, я візьму, якийсь там хочеш робити, вони так само, перемножайте, розумієте? В них непідйомна сума. І тоді постає перше питання. У нас в будинку половина умовна може це профінансувати, навіть в кредит. А половина навіть кредит і не може. Вони при слові кредит, їх конвульсія почне бити. І нам з вами, шановні політики, доведеться рано чи пізно давати модель, що робити тим, хто може, і що робити тим, хто не може. Чи готові ті, хто може, платити за капремонт і за модернізацію тих, хто не може. Це буде тектонічний момент, який буде виправляти помилку 92-го року, коли прийшла оця приватизація квартир, і ми отримали армію людей, які не мов би власники квартири. І пані Інна, яка любить Європу, і пан Юрій знають, що в Європі власник квартири – це обов'язково вже середній клас, розумієте? Там держава не дбає вже про нього, да. А у нас цього немає. Зрозуміло. Тому, але... Тепер повертаючись до цього міфу про індивідуальний тепловий пункт. Це зараз чергова маячня, що можна в одному будинку поставити індивідуальний пункт і щось там хтось заощадить. Пояснюю. Тепло виробляється на центральній котельні якийсь, або ТЕЦ. Да? Потім воно по мережам розповсюджується на якийсь район. І якщо навіть один будинок відключиться від того і почне регулювати своє споживання тепло, то там нічого не зміниться. Просто те, що не заробить на ньому тепломережа, вона розкидає по решті. Воно збільшить тариф для решти.
Тому але одночасно... Воно але воно зменшить тариф для цього будинку? Почуйте мене, будь ласка. Воно зменшить для одного будинка і підвищить для решти. Це не вирішення проблеми, це чергова маячня. Тому якщо робити, то робити комплексно. Одночасно треба на рівні мікрорайону, відповідно враховуючи схеми гідравлічні, треба робити комплексно по кожному будинку це ІТП, модернізувати котельню, робити труби, і тоді дійсно буде економіка для міста, а не для конкретних людей, які зробили це ІТП. Якщо ви думаєте, що вони роблять їх за свій рахунок, ви дуже помиляєтесь. Вам Андрій може розповісти. Я так не думаю, що кожне ІТП і кожний будинок ОСББ, який робить це, там мінімум 90% це або теплий кредит з боку держави, або теплий кредит з боку міста, або той і інший. Так, дякуємо. І тільки 10% своїх грошей вони платять за це ІТП. Пане Валентине Земляцький, нарешті. Просили говорити попроще. От про ІТП зараз все как бы да. Сразу... Давайте якраз простіше для людей. Взагалі, у нас чи існують програми, які доступні, програмі реновації, я маю на увазі, я в країні? ІТП які... це дійсно прилад, який може зменшити і оптимізувати споживання тепла. Тому це вкрай важливо. Це номер один на сьогодні. Спасибі. Але прошу мене не перебивати. Ну, це ключове питання. Да, спасибі. Чи є у нас програми реновації, наскільки вони ефективними, і де можуть люди взяти ті кошти, якщо мова йде про ОСББ, які кредити, яка допомога на місцевому чи на державному рівні? Екатерина, ну от Юрій вже сказали, як би, що програми, глобальні програми по енергоефективності, енергомодернізації не существует. Ну, то есть, если она и существует, она не стоит в качестве приоритета. Более того, Верховная Рада с 2015 года не удосужилась термин энергоэффективность закрепить законодательно. И Алексею Юрьевичу это достаточно хорошо известно. Мы законодательно закрепили термин виски, а вот термин как бы энергоэффективность, это же не важно для государства. Поэтому, вот, понимаете, тут приходит просто цитата известного Нобелевского лауреата, советского физика Жереса Альферова, который говорит, что если государство не может обеспечить бесплатное образование, медицину, заставляет накапливать на пенсию и платить полную рыночную стоимость за коммуналку, то такому государству самое время как бы самоустраниться. Какой смысл платить налоги и содержать армию чиновников, которые не могут обеспечить базовые услуги? Валентина, а що потрібно робити, якщо дійсно будинки там ледь дихають, вже розвалюються? Смотрите, у нас... Тут в Київ приїжджаєш, ну, по коліна води, гейзери, Юрій, в Норвегії, просто, комунікації застарі. Вот, год за годом это была целенаправленная политика. Это не только там вот сейчас действующая власть. Да нет, и до действующей власти, и до действующей. Потихонечку смещались акценты относительно того, что именно потребитель, именно гражданин должен отвечать за состояние дома. Ну, потому что у нас жилой фонд, он же весьма разнообразный. Да, вот, опять же таки, там не только 30-е годы. Это были дома, которые были ведомственны. Это были дома, которые были приписаны к предприятиям, где капитальные ремонты проводились, исходя из логики как бы, финансово-экономической деятельности как бы, того или иного, как раз владельца этого дома, ну, на тот момент государственного. Из 92-го года это все пропало. То есть с фондами, ой, да там инфляция была, знаете, денег не осталось. Вы когда коммуналку показывали в Европе, знаете, почему там такая невысокая коммуналка? Потому что там как раз львиную долю занимает вот то, что, ну, Андрей говорит, не амортизация, а отчисление, да, на капитальный ремонт. 30% с тарифу. Это самая большая платеж, как бы, в общей платежке. А у нас его нету. От слова совсем. Мы идем по пути деградации большей части жилого фонда. Не стоит. Мы можем говорить здесь сколько угодно, разводить дискуссии, рассказывать, сколько денег дали фонд энергоэффективности. Если нет государственной целевой программы, что было бы логично с точки зрения, опять же таки, государства по расходованию средств, например, то, о чем Юрий говорит, программы по обезжелезиванию, да? Так это только в одном городе. А сколько таких городов? Ну, реализуется в багатьох частях. А в масштабах государства? Для масштаба Украины недостатньо. А ЕБРР, вы сыграл бы, собственно говоря, по проекту, там, например, обезжелезивание? Я привожу просто, это частный случай, да? Потому что этих проектов может быть достаточно много в рамках как раз вот такой вот программы, о чем вы, Екатерина, говорите, реновации там, жилого фонда, который есть на сегодняшний день в Украине. А коли, тогда бы это заработало. А поскольку у нас и правительство Гончарука, и правительство Шмыгаля говорят о том, и вовсе президента нам говорят о том, что государство это сервис,
То есть руководящие и направляющие роли государства, я еще раз вернусь к цитате Жореса Альфера. То есть зачем мне государство как сервис, которое перекладывает свои основные функции на меня, как на украинского гражданина? Пане Леже, дайте пораду, а як людям можливо в такому разі економити? До яких сучасних технологій в такому разі потрібно звертатись? Ми згадували в тому числі там і ось і сонячники, і батареї, і вітряки, і так далі. Все те, що використовується нині, все те, що допомагає. Є ще якісь альтернативи, як це можна зробити? Дивіться, в дійсності все це є дуже дороге. Будь-яка модернізація з енергоефективності починається з енергоаудиту. Починається із достатньо великих вкладень грошей. Ми от, власне, коли все це обговорювали, ми тільки щойно з'ясували, що в нас є різні фінансові можливості у різних будинків. Вони в різному технологічному стані, в них є різна історія. І, як правило, дійсно, я тут згоден, що найбільша проблема якраз полягає в тих будинках, які мають найгірший стан, в яких проживає найменш незахищені верстви населення. Там без державної допомоги, без державної програми, направленої на капітальне будівництво, там нічого не буде. Добре, немає програми. Що робити людям? От цієї програми немає. Як потрібно зекономити зараз? Що їм потрібно робити? Ні, дивіться, в дійсності сама економія, вона по великому рахунку нічого не дасть. І от ті сюжети, що ми бачили, ви дійсно впевнені, що там будь-яка економія щось зможе змінити? Люди, дивіться, вони і так сьогодні отримують чвертину тих сервісів, які вони вже отримують. Що вони будуть економити? На чому? Вони не будуть платити? Я кажу про шляхи, які можуть це зробити. Ті самі сонячникові батареї, або там, я не знаю. Слухайте, сонячні батареї – це казки. Були приклади, коли люди брали там кредити, зверталися і так далі. Це зараз не працює, правильно? Дивіться, там економіки немає. Там, я поясню ще раз, стороною будь-якого енергоефективного договору, чи якщо ви заключаєте з ЕСКО-компанією енергосервісною, чи підписуєте угоду про отримання теплого кредиту, виступає ОСББ. Не буде ОСББ в будинках з бідними людьми. Тобто замкнуте коло, не буде, ми розуміємо. Тому ще раз повторюю, для таких будинків, для такого житлового фонду, для тих хрущівок, про які ми з вами говоримо, там інакшого шляху немає, як реальна державна програма капітального будівництва. Ремонт. Не буде там інше, нічого. Давайте не будемо дурити людей. Добре може собі дозволити там... Ми повинні не дурити, що і в державної програми цієї не буде. В кінці кінців. Ми ж з вами всі виборці. А що тоді з будинками буде? Чекайте, ми з вами всі виборці. При цій владі не буде точно нічого. Ні, я не політик, я говорю про інше. Ми з вами всі виборці, ми з вами прекрасно розуміємо, що, як мінімум раз на 4 роки політики звертаються до громадян і починаються якісь обіцянки. На той момент люди можуть реально щось видавити. Будемо говорити відверто. Принаймні, хоча б на рівні якоїсь громади, там, на рівні, принаймні, міських бюджетів, які є максимально близькі. Але там мізер, що може. Ви послухайте, в містах бюджети не такі великі, і пан Микола не дасть зібрати, що там нема з чого виділяти на ремонт. Там на 20 шкіл максимум, що виділять. Місцеві програми є. І в Києві є, в ряді інших міст. Насправді місцеві програми є. І насправді такі гарно організовані ОСББ, вони можуть скористатися водночас і з місцевої програми, і з державних програм. Ви не чуєте, що каже пан Олег, там, де бідні люди, там неможливо створити. Абсолютно. От, власне, проблема виникає на тому рівні, де найбідніші люди проживають, і вони не спроможні організуватися. І тут, безперечно, підійдіть, спитайте вашу місцеву владу. Перше, скільки ви в це інвестуєте? Друге, які ресурси виділяються на те, аби допомогти створити ОСББ на місцевому рівні? Держава не створить ОСББ, за жодних обставин. Але місцева влада повинна була би цим зайнятися і допомогти постворювати ці ОСББ, тому що дійсно варіант, коли ми чекаємо, що люди добровільно об'єднаються або без жодної допомоги об'єднаються, він не спрацює. А як примусити людей це зробити? Допомогти і пояснити, що у випадку, якщо ви створюєте, ми вам паралельно допоможемо в такому випадку провести ту модернізацію, яка потім знизить вам тарифи. Але просто не можна сподіватися, що дійсно цей процес добровільний, він приведе до фінального результату. Є програма співфінансування. Об'єднуєтесь, будь ласка, отримуєте 30 квартир громади. Є програма співфінансування. Є ідея така от, разом народилася. Напевно, давайте ви скажіть з професійної точки зору. Яка ідея?
Ну, є насправді кілька простих рішень, і вони тут зараз ми не говоримо, там я як представник влади і так далі. Просто люди, які там вміють думати над простим алгоритмом. Правильно? Тобто... Создати ОСББ волевым решением государства можно. И яркий тому пример – это Эстония, наша сестра республика в недалеком жизненном прошлом. На какой-то период назначить нужно, если там дать диапазон времени, на первые 3 месяца. Если в течение 3 месяцев не будет произведено общее собрание, где среди среды собственников будет избран руководитель ОСББ, который запряжется и потянет, тогда будет назначен технический управитель. Управитель последней надежды, который станет техническим руководителем, не со среды собственников, и будет давать тот минимальный уровень комфорта, который, ну, пропишет для себя государство. І якщо з цим буде хтось недоволен, пожалуйста, вибирайте ідея самі. Ідея хороша, на практиці складна. Ну, але мусимо зараз піти на рекламу і будемо підбивати підсумку наступній частині. Це нульовий варіант. Чи війна, і сьогодні ми говоримо про тарифи. Ми запитуємо депутатів, що робити з цими платіжками, наскільки вони зростуть і як зекономити. Головне ключове питання сьогоднішньої програми – де межа росту цих тарифів, чи є вона взагалі, і що представники влади, що експерти радять робити людям. Інна Совсун, ви як народна депутатка. Де межа тарифів і як людям зекономити? Декілька речей, якими я хотіла б завершити. Перше, не вірте в популістичні заяви про те, що простим технічним зрізанням тарифів ми можемо вирішити той масив проблем, який є в житлово-комунальному господарстві. Якщо ми просто знизимо тарифи, то в системі не з'являться гроші для того, аби модернізувати ваші будинки, аби у вас текла чиста вода, аби у вас було тепло взимку і так далі. Для цього потрібні ресурси. І ці ресурси повинні бути, в тому числі, закладатися в тариф. З іншого боку, мають бути ефективні державні програми і місцеві програми для того, аби допомагати тим, особливо, хто не може собі цього дозволити, вкладати в модернізацію приміщень, модернізацію будівель. Так, простим закиданням грошей в систему ми проблему не вирішимо, але без грошей ми теж її не вирішимо. Але, звичайно, що є другий елемент – це ефективне управління в системі. І тут громадяни мають зрозуміти, що вони, як власники житла, так само несуть відповідальність і свою частку відповідальності за це. І якщо їм не вистачає знань, компетенції для того, аби зрозуміти, як краще управляти будинком, знову ж таки, має бути механізм на рівні місцевої влади, яким чином допомогти людям краще зорганізуватися і отримати вигоду, яку приносить модернізація будівель. Але, повторюсь, не вірте в те, що простим популістичним рішенням ми можемо вирішити ті проблеми, які зараз накопичились. Спасибі. Пане Валентине. Я не вижу ніякого популізму в приведенні уровня ціни тарифів к уровню доходів. Я би почав з цього. І, наверное, це должно стати стратегічною задачею і першим шагом власті. В противном случае, ну, как бы турбулентность, извините, будет только усиливаться социально-экономическая, потому что это накладывается, собственно говоря, на тот же самый уровень доходов, это накладывается на инициативы по амнистии капиталов, это накладывается на инициативы с землей. То есть есть еще масса как бы политических моментов, которые влияют на социально-экономическую ситуацию в стране. Поэтому двигаться надо и... Что даст, собственно говоря, стабилизация ситуации? Она даст как раз ту передышку для того, чтобы реализовать вот те стратегии, о которых мы сегодня говорили, сегодня 2 часа. В коммунальной сфере, в сфере энергетики, в сфере инфраструктуры, то есть изменений. Без этих решений, ну еще раз, это путь к деградации, это путь к чистому полю. Я хочу напомнить, те, кто забыл историю, Карфаген тоже был весьма цивилизованным и развитым городом. Камня на камне не осталось. Вот чтоб так не получилось, собственно говоря, с украинскими городами и украинской жилищно-коммунальной сферой. Спасибо, Алексей Ильич. Карфаген должен был быть разрушен, говорил Кантон. Нефтегаз должен быть ликвидирован. Это А. Потому что именно нефтегаз от имени государства и правящей элиты, каждой новой, он становится, по сути, ну, вот этой коррупционной налоговиком, фискальным органом, который превратил давно уже цену на газ в додатковый податок. Второе.
У нас не появилось никаких рынков. У нас нет рынка электроэнергии, нет рынка газа. Я уже не говорю про тепло и воду. И в зародочном состоянии этот рынок управитель. Если нет рынка, значит государство должно немедленно вернуть себе логику государственного регулирования тарифов, то, о чем говорит Валентин. И вычищать их настолько, насколько можно. И мы не говорим о низких тарифах, мы говорим о справедливых, экономически обоснованных тарифах. Теперь дошли до дома. Это однозначно, поверьте, у меня 15 лет я варюсь в этом. Переложить на людей проблему капитального ремонта и модернизации жилищного фонда – это утопия и диверсия вражеских агентов. Поэтому немедленно надо возвращать. Немедленно разрабатывать ее, эту государственную программу, которая будет базироваться на аудите, о котором Олег говорит, на том, чтобы стимулировать людей и делать действительно механизмы и заводить инвестиции в эти дома как можно быстрее, иначе они развалятся и заканчивают. В соседней стране, с которой мы воюем, давно уже действуют государственные фонды капитального ремонта, как государственные, так и на уровне региональных. Вот фонд капитального ремонта – это то, что нас может спасти. Пане Микола, я на протязі програми говорив щодо шляхів можливого зниження тарифів. Я вважаю, що якщо у нинішнього керівництва держави вистачило б на це політичної волі, це б призвело до пожвавлення економіки, це б призвело відповідно до більшої конкурентоздатності нашої економіки, до зростання ВВП, до більших надходжень до бюджету, відповідно до можливості фінансувати всі програми, до зростання добробуту наших громадян, але я впевнений, що у нинішнього керівництва держави цієї політичної волі не вистачить, і тільки нова влада, професійна і порядна, може це питання вирішувати для держави України. Дякуємо, Андрій Ніканчук. Я глибоко убежден в тому, що нет проблеми високих тарифів в нашій країні, а є проблема низького рівня платіжоспособності населення. І той рівень жилищно-коммунального хозяйства, которое по факту уже превратился в троянский конь, он способен скрыть абсолютно любую политическую силу, абсолютно любую государственную систему и нет тех ворот, которые он не преодолеет, поверьте мне. Спасибо, пане. Пане Юрію. Кто из нас двух-то? Мені дуже хотілося почути представника влади, а потім завершити на експертній думці. Перепрошуємо. Ну давайте, добре. В мене насправді вималювалося за цю програму кілька простих ідей. Для когось банальними, для когось вони можуть здатися дуже простими, але тим не менше. Для простих людей, як людина, людині пораджу, як людина, яка теж думає про те, скільки платити вдома, за які тарифи, на чому економити, як людина, яка має батьків, які зуміли в свій час там відключитися від центральної системи постачання, придумати, як економити, кажу, перше, консультуйтесь, щоб ви розуміли, на чому можна зекономити, на чому можна, що можна модернізувати. Тобто, перше, проконсультуватись, друге, економити, третє, модернізувати. Для влади загалом, неважливо якого рівня, для всіх тих, хто відповідає чи бере відповідальність за те, що відбувається, нам, я думаю, треба три речі. Перше, це виставити пріоритети, що це комфорт життя, а відповідно подумати в першу чергу зараз про все, що ми можемо там так зробити. Так красиво лунає. Друге, активізуватися в цьому питанні, в тому числі на законодавчому рівні, про ті всі ініціативи, які ми сьогодні згадали. І третє, шукати фінансування, залучати фінансування, чи внутрішнє, чи зовнішнє. Я думаю, що, наприклад, ті ж самі банки, які вкладають в Україні банки, зараз в ОВДП, вони могли би вкладати не в ОДП, не в ОВДП, а якраз от в ці програми державні, про які ми говоримо, по енергомодернізації. Ви, влада, робіть, пане Олеже. Ви знаєте, я, напевно, найбільш песимістично скажу, як я собі це все бачу. Нічого мінятись не буде. Тарифи будуть рости. Ми це побачили в пропозиціях Міністерства економіки, і ми це вже побачили в реакції місцевих органів влади, які нарешті отримали можливість з 2018 року привести тарифи хоч і в якусь відповідність до фактичних цін на енергоносії. Напевно, влада буде спочатку спробувати реагувати це, збільшивши або змінивши, принаймні, видатки державного бюджету на субсидії, проте грошей буде не так багато. Вже ми побачили перші кроки по зменшенню можливого кількості субсидіантів. Ну, всі побачили постанову, всі побачили можливості поновлення і, власне, отримання цих субсидій. 85% на автоматі переходять. Так, як мінімум 30% тих, хто раніше йшли через комісії, комісії щезли
як наслідок субсидії. Ніхто не щезав, 85 на автоматі, залишається 15, яких перевірять. Комісії, останні зміни до постанови Кабінету міністрів прибрали комісії з місцевих органів влади, з райдержадміністрації. Коротше, це буде продовжуватись до того моменту, поки не почнеться опалювальний сезон. Тоді люди, так як було минулого разу, дуже будуть гостро реагувати, і держава почне вводити державне регулювання цін, а досвід такий вже є. Так що приблизно така максимально песимістична модель нас чекає до кінця цього року. Спасибі величезне всім, хто сьогодні завітав до нас в гості. Дякуємо дуже, шановні учасники ефіру. Спасибі нашим глядачам, які весь цей час були разом з нами. Тать, спасибі тобі. Спасибо, Юрію. Ток-шоу «Мир чи війна». До зустрічі наступної п'ятниці, 21:30, телеканал НТН.